Саме основне спрощення – це те, що зараз не потрібно всім тим, хто отримував субсидію, за цей період знову приходити в наше управління соціальних виплат для переоформлення цієї субсидії. Тому всі, хто отримував субсидію, вона буде призначатися чи переназначатися автоматично. Я хочу звернути от увагу особливо всіх громадян міста Миколаєва на який такий оцей аспект. Що якщо ми говоримо про субсидію і людина підпадає під монетизацію, а вона не хоче отримувати гроші, а хоче в безготівковій формі, то вона повинна прийти написати заяву. Обов'язково. Обов'язково. Тільки тоді її переведуть на безготівкову. От про пільги там взагалі навпаки. Якщо ті пільговики, які захотять отримати монетизацію, чи, тобто в грошовій формі, в грошовому еквіваленті, а така монетизація буде з 1 жовтня, вони повинні вже зараз, в травні місяці, приходити і писати заяву, що вони не хочуть в безготівковій формі, а хочуть, щоб їм давали кошти живі, на руки. Є дві форми монетизації субсидії – безготівкова і готівкова. І борги, які можуть вплинути на призначення субсидій, це готівкова форма. Тобто з підприємствами, надавачами послуг Ощадбанк не повинен заключати договори. Вони тільки з тими жителями міста і домогосподарствами, які отримують безготівкову форму субсидій. Тобто вони звернулися вперше до нас з 1 січня 2019 року. Вони отримують не готівкову, а безготівкову форму субсидії. І тоді організації надавачі послуг повинні заключати договори з Ощадбанком, і вже йде взаємодія між Ощадбанком і організацією надавачем послуг. Якщо людина вперше приходить до управління соціальних виплат, вони повинні заповнити заяву і декларацію. І в декларації необхідно буде вказувати прізвище, ім'я, по батькові всіх зареєстрованих членів сім'ї, рік народження, код ідентифікаційний. І всі в заяві номери всіх особових рахунків підприємств-надавачів послуг. І якщо даже людина не зареєстрована і вона в бракі, повинна написати, а він не зареєстрований в цьому приміщенні, все одно його треба вказувати. І його дані всі теж треба вказувати.